Відома телевізійна продюсерка Шонда Раймс недавно прокоментувала звільнення одного з акторів свого серіалу, ім'я якого, до речі, пов'язано зі скандалом про розтління неповнолітніх, ось такими словами. «Я не буду терпіти стерву чи поганця на зйомках. У мене немає на це часу. Досить з мене Хейгл». Жорстко, нічого не скажеш. Раймс та Хейгл працювали більше 5 років разом над драмою про лікарів, поки блондинка самовільно не викреслила себе із номінантів на премію Еммі саме за роль доктора Стівенс, адже, за її словами, сценарій був не дуже. Пізніше, у коментарях щодо свого вчинку та звільнення із шоу, партнерка Джерарда Батлера по фільму «Гола правда» пояснила це напруженим графіком зйомок, який не давав їй можливості проводити час із недавно всиновленою дитиною. Та скандальна репутація і звання Діви упевнено закріпились за Хейгл і до сьогоднішніх образливих коментарів колишньої роботодавці. Кожні зйомки фільмів за її участю супроводжуються коментарями про її постійне незадоволення – костюмами, сценарієм, гримерами, їжею, усім. Іноді продюсерам доводиться по декілька годин вмовляти її просто вийти із трейлера. Та свій дикий норов зірка з обличчям Янгола демонструє не тільки на знімальному майданчику, а й в кіно. Цього року очікується прем'єра нової комедії з елементами чорного гумору, де манірна героїня Хейгл, дізнавшись про зраду чоловіка, змушує його вбити коханку. А коли у гори Дон Жуана нічого не виходить, бере справу, точніше бензопилу, у свої руки. Судячи з трейлера, на нас чекає море крові та напівоголена Кетрін Хейгл, до речі, у чудовій формі. Роль коханки виконує знайома нам за стрічками «Форсаж» та «Факультет» Джордана Брюстера.